Зрозуміла ситуація, вимагала цього підвищення вартості паливно-мастильних матеріалів, запасних частин. Ми зрозуміємо, що на тому рівні, який був на рівні 3 гривень, далі автоперевізники не утрималися. Розрахунки були різні, 5 гривень і 5,70. Ну, вирішили все ж таки зупинитися, що це і соціально важливе питання. Ну, на 3 гривнях ми зовсім, у нас не було грошей на заробітну платню та на заправку.